Перше побачення, як би сказати, можливо, воно ну, як взаємосумісному між собою, то може так сказати, що перша наша зустріч, воно і була нашим першим побаченням. Тому що сподобались друг другу відразу, і відразу десь зіткнулося в сердечках в обох. Чоловік дійсно, він як і за собою сам переживає, і за мене окремо переживає. Але знає, якщо щось може случитися, то потрібна перша медична допомога. І якби я розумію, що він переживає, я за нього переживаю, але тут і медик треба. І мені якось спокійніше, тому що я бачу, що як відбувається, і в ситуаціях, в різних ситуаціях ми знаємо, як себе поводити. Ну, ще з 2014 року багато дружин, наприклад, пішли слідом за своїми чоловіками, військовослужбовцями. Багато дітей пішли за батьками. Є навіть випадки, коли батьки пішли служити там, де вже служать їхні сини, щоб бути поруч, щоб захищати. Саме головне, що вони друг друга не рівнують, що немає рівнощів. А кохання, воно так, звісно, воно заповсюджує серце. Кохання до дружини і кохання до самих цих машин.